Не треба було чекати взагалі оцієї заяви МВФ. Ми що не розуміємо про те, що треба виконувати те, що вони сказали. І так, без всякої заяви, без всяких траншів, без нічого. Просто треба садити тих, хто краде, всіх корупціонерів. А чекати, всі сполохнулися того, що вони це сказали. Так а чого це не робиться? Дійсно, на сьогоднішній день в суді вироки отримали одиниці, але це маленькі сошки. А то, що відноситься, і по-друге, зараз дивиться народ і думає, про що вони говорять, про які транші, мільярди, а в мене платіжка там на тисячі прийшла, а в мене гірше стало з кожним разом цим траншем. Вони зараз дивляться на нас і думають, що вони обговорюють. А що стосується інформації американських спецслужб, вони обов'язково це видадуть. Це як було з Панамою, це як було з іншими інформаціями. Вони обов'язково дадуть. Той, хто вже, як кажуть, зажреться, тому покажуть, де на Мальдівах, де на Канарах, де США працюють, вони вкинуть інформацію. Ви навіть знати про це не будете, коли вони вкинуть цю інформацію, чи в НАБУ, чи в Генеральну прокуратуру, чи в засоби масової інформації. Вкинуть і чекають результату.